Добрий вечір. 19-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз будемо говорити про такі події. Півтора столітня пам'ятка архітектури на Хрещатику пережила Другу світову і не пережила реставрацію. Чи дізнаємось причини пожежі? Пенсійна реформа. Чи зможуть 9 мільйонів українців отримувати більші пенсії? Слово за парламентом. Схили залишаться на місці. Совську балку захистили від зсувів. Де ще у столиці борються зі сходженням ґрунтів? Велика пожежа на Хрещатику спонукає до перевірок і інших історичних споруд на дотримання пожежної безпеки. Водночас міська влада вимагає від власника відновити згорілий будинок-пам'ятку. Подробиці про пожежу і великі наслідки у Надії Балагурак. Будівля, відома як колишній центральний гастроном на Хрещатику, насправді має набагато глибшу та цікаву історію. Тут був штаб гетьмана Скоропадського, коли були часи української держави у 18-му році. Він тут саме тут розташовувався. І багато інших діячів, історії, персонажів таких досить відомих. Є дані такі, що Шевченко тут зупинявся, коли сюди приїжджав. Цю будівлю не зачепила і Друга світова війна, проте споруда ледь не впала на сучасному Хрещатику. Напередодні тут 4 години намагалися приборкати полум'я, та конструкції могли й не витримати. Загроза обвалу, вона, можна сказати, присутня, але будемо сподіватися, що цього не станеться. Саме було провалено верхні потолки і підлога, бо вона з дерев'яних конструкцій. Ще 8 років тому Міністерство культури вніс будівлю до Державного реєстру нерухомих пам'яток. І хоч нині його власником є приватна організація, будь-які роботи тут суворо регламентує закон. Я звертаюся зараз публічно до ДАБІ України з вимогою здійснити перевірку видачі, законності видачі містобудівних умов і обмежень 2013 року. І таке доручення дав мені Віталій Володимирович, він повинен бути відтворений або має пройти реставрація. Тобто на цій пам'ятці можливо робити лише два види робіт. Це реставрація або, якщо неможливо зробити реставрацію, відтворення. Профільні департаменти вже отримали доручення перевірити дозвільні документи. Мають сказати своє слово і інші інстанції. Нами буде підготовлено листа до правоохоронних органів, до МНС. Ми будемо просити відповідної належної оцінки правоохоронних органів і в будь-якому разі вимагати від власника виконання всіх умов, які передбачені охоронним договором. Тобто його приведення до належного вигляду. Своєю чергою поліція вже відкрила кримінальне провадження і чекає результатів експертиз. Тож остаточну крапку з пожежею на Хрещатику поставить слідство. Надія Балагурак, Андрій Ніконов, Олег Татарінов, телеканал «Київ». Тепер до війни з Росією. Від початку цієї доби російсько-окупаційні війська найбільше провокацій провели на світанку, а вдень скоротили вогневу активність. Загалом відбулось 12 ворожих обстрілів. Двічі бойовики застосовували заборонене мінськими угодами артилерійське озброєння. Більшість порушень режиму тиші відбулось на Приморському напрямку. Там кремлівські терористи обстріляли опорні пункти біля Водяного, Гнутового, Талаківки, Мар'їнки та Красногорівки з гранатометів та стрілецької зброї. А от на Луганському напрямку озброєння Москвою бойовики використали великокаліберну артилерію поблизу Кримського та Трьохізбинки. На Донецькому напрямку стався один випадок вогню по українських позиціях. Втрат серед наших бійців немає. Уряд погодив пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи, і вже сьогодні він має з'явитися у парламенті. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, в разі їх ухвалення, 9 мільйонів пенсіонерів почнуть отримувати більше грошей. Зараз дефіцит пенсійного фонду сягає 140 мільярдів гривень, при тому, що 80% українських пенсіонерів живуть на мінімальну виплату. Глава уряду переконує, що завдяки реформам бездефіцитність системи забезпечить упродовж 7 або 10 років. Зокрема, і їхня автоматичне підвищення та індексацію. Після ухвалення відповідних рішень Верховною Радою від сплати податків звільнять пенсіонерів, які працюють. Ми відновлюємо справедливість і проводимо осучаснення пенсій, враховуючи заробітної плати середньої, яка є в країні, на рівні 3764 гривні. Хочу підкреслити, що досі пенсія нараховувалась з базової середньої заробітної плати 1197 гривень. Тобто фактично ми втричі збільшуємо базу для нарахування пенсій.
Київ презентували на Конгресі Всесвітньої асоціації мегаполісів, що відбувається в канадському Монреалі. Мер Віталій Кличко, зокрема, представив там основні напрямки розвитку української столиці. Один із пріоритетних – оновлення та створення нових об'єктів інфраструктури. За словами Віталія Кличка, визначили місто і свою стратегію щодо співпраці з інвесторами. Приміром, торік 60% залучених Україну коштів прийшли саме до столиці. Ми ще раз презентували Київ, наші всі можливості, і впевнений в тому, що це дасть поштовх і для інвестицій, і до туристичних напрямків, і до співпраці з іншими містами. Під адміністрацією президента триває голодування через сміттєву проблему Львова. Нардепи Олег Березюк, Тарас Пастух та віце-спікер Верховної Ради Оксана Сироїд минулу ніч провели на вулиці під адміністрацією президента. Зі слів політиків, вони голодуватимуть, доки президент чи уряд не допоможуть створити сміттєвий полігон на Львівщині. Спали ось тут, під дверима адміністрації, з дозволу коменданта, дуже симпатична людина, користуємося туалетом в адміністрації. Все ненормально, тому що так бути не може. Змусили міських голів відмовитися від укладення договорів на вивезення побутових відходів зі Львова. Тим часом на засіданні уряду Володимир Гройсман повідомив, до Львова відправили робочу групу задля вирішення сміттєвої проблеми. Зокрема, вже сьогодні віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко зустрінеться з головами міст Львівської області та керівниками комунальних підприємств. Схили Совської балки стали безпечнішими. Будівельники завершили облаштування підпірних стінок на вулиці Петра Радченка. Це неподалік проспекту Лобановського. Поки дозволяє погода, протисувні роботи ведуть і на інших небезпечних об'єктах. Як захищають території від руху ґрунтів, розкаже Богдан Бур'яненко. Каскад зі стін готовий. Наступний крок – системи водовідведення. На кожному з трьох рівнів прокладають сотні метрів труб, аби схил на вулиці Петра Радченка не був вологим. Це дренажі, рівньовні каналізації, труби, які обв'язують всі стінки, і водичка буде скидатися в напрямку схилу, врізатися в технічні мережі міських конструкцій. Наразі склон стабілізований, подвіжок ніяких не проглядається. Три новозбудовані стінки надійно тримають пагорб. Між ними вирівнюють ґрунт. Тут буде зелена зона. Все мають закінчити до осені. А от на схилах озера Глинка з'являться київські сади Семіраміди. Каскадами дерева і кущі спускатимуться до води. Нині ж будувати лише починають. Йдемо вже сваї, які будуть укріпляти. Тобто перший ряд свай. От ми почали буритися. От по графіку до кінця року ми повинні повністю вистроїть ці сваї, підпорні стінки один. За проєктом оберігатимуть будинки в провулку Філатова і на бульварі Дружби Народів дві стінки. Одна над самою водою, друга на 4 метри вище. На цих сваях робиться потім пафірник бетонний для проїжджої частини, для обслуговування непосередньо озера і для обслуговування склону. На Глинці убезпечить магістральний трубопровід, який від провалля відділяє кілька десятків метрів. Біля теплотраси збудують невелику стінку, далі зріжуть дерева і кущі. Це потрібно, щоб облаштувати земляні каскади на схилі, які потім озеленять. Завершити укріплення місцини навколо озера планують восени наступного року. Такі ж роботи виконують і на інших сувонебезпечних пагорбах. Провели інвентаризацію об'єктів сувонебезпечних, їх більше сотні, а із таких гостроаварійних 13. От і на 11 ми проводимо роботи зараз. Взагалі у нас забезпечені фінансами ніяких питань не викликає. Далі, якщо буде якась додаткова потреба в зв'язку з роботами, які не були передбачені, то ми звичайно будемо дофінансовувати такі речі. А виділено на протисувні роботи цьогоріч майже 70 мільйонів гривень. Богдан Бурнак, Андрій Геля, Андрій Вусатий, телеканал Київ. 4 з 62 проєктів, які перемогли у попередньому громадському кошторисі, досі не почали реалізовувати. Йдеться про збереження озера Качини, облаштування набережної річки Либідь, освітлення вулиці Центральної та майже 30 сенсорних переходів у столиці. Чи є у цих проєктів шанс на життя?
Відкрита політехнічна лабораторія «Лампа» у КПІ – один із освітніх проєктів, що набрав найбільше голосів у рамках бюджету участі – майже 1500. Автор Євген Короткий впевнений, його дітище буде корисним не лише для студентів вишу. Там ніяких обмежень на відвідування немає. А основна мета проєкту – поєднати класичну університетську освіту з досвідом індустрії. Якщо їх ефективно поєднати, це дасть значний поштовх розвитку високих технологій в Україні, і виграють від цього не лише студенти, в принципі, всі зацікавлені. Задум вже реалізовують. За прогнозами авторів, до кінця осені лабораторія з 3D-принтерами запрацює повноцінно. На все технічне обладнання відвели майже 800 тисяч гривень. Однак є й 4 проекти, кажуть у міській адміністрації, складні для виконання, тож їх потрібно переглянути. Зокрема, ініціатива з освітлення вулиці Центральної, що на Осокорках. Зараз, якщо за счет громадського проєкту 341 проводити проєктно-смітні роботи на всю вулицю 5,6 кілометрів, то на фонарі грошей може не залишитися. Тому нами совместно з департаментом транспорту було прийнято рішення попросити ще додаткові гроші на проєктно-смітні роботи. Автори і виконавці гуртом шукають виходу із ситуації. Знайшовши спільну мову, зроблять корисне для міста, вважає Геннадій Пліс. Насправді вулиця центральна. Автор проєкту говорив про те, щоб освітити частину вулицю. Однак неможливо розробити проєкт на частину вулицю, тому що вона є як об'єкт цілком. Тому її необхідно проєктувати цілком. А це вже інші гроші. Тому ми, розуміючи те, готові додати додаткове фінансування. До кінця року всі проєкти бюджету участі, що перемогли торік, мають реалізувати. Тим часом місто вже збирає нові ідеї від столичан. До завершення реєстрації залишилося 3,5 тижні. Катерина Бенько, Олег Татарінов, телеканал Київ. І після блоку новин о 19:00 традиційно дивіться програму «Столиця». Вестиме її мій колега Віталій Дячук. Віталій, радий тебе вітати. Від тебе подробиці про випуск. Вітаю, Олексо, і тебе. Сьогодні у програмі «Столиця» ми поговоримо, звичайно, про те, як триває підготовка до прийняття, розробка законопроекту щодо деокупації Донбасу. Ну і низку інших важливих питань, які стосуються як Києва, так і України в цілому. Дякую. Дякую, Віталій. Хорошого тобі ефіру. І в мене все на цю годину. Підсумок дня. Підіб'ємо о 21-й. А зараз Руслан Свірін про спорт. Вітаю вас, шановні друзі. Футболісти київського «Динамо» під керівництвом нового головного тренера Олександра Хаскевича втягуються у тренувальний процес. На базі у Конча-Заспі 18 гравців від сьогодні працюють у режимі дворазових тренувань. Інші динамівці, серед яких збірники та легіонери, за винятком Олександра Пантіча, який разом з усіма почав підготовку у Конча-Заспі, приєднаються до команди або безпосередньо перед вильотом на тренувальні збори, що пройдуть в Австрії, або вже на тірольській землі. Туди «Динамо» відлітає вранці у понеділок 26 червня. Олександру Хацкевичу допомагають у тренувальному процесі його помічники і однодумці – Олег Лужний, Максим Шацьких. Сам Хацкевич задоволений ставленням гравців до тренувань. И, конечно, ребята и сами соскучились друг по другу, по работе соскучились. Но не у всех после тренировки было уже такое веселое настроение. Но главное, та работа, которая сегодня была, она проходила в хорошей атмосфере такой. Так что это и радует. Чемпіон світу з боксу. Українець Василь Ломаченко проведе свій наступний бій 5 серпня у Лос-Анджелесі. Для цього організатори поєдинку вже забронювали арену Степлс-центру. Ймовірно, суперником Ломаченка стане чемпіон світу у двох вагових категоріях – мексиканець Орландо Салідо. За словами менеджера Салідо Шона Гібсона, його підопічний погодився на запропоновані фінансові умови. «Ми зробили усе можливе, щоб дати Ломаченку шанс поквитатися за єдину поразку на профірингу», – зауважив той. Нагадаємо, перший бій Ломаченка та Салідо відбувся у березні 2014 року і завершився спірною перемогою Орландо за очками. Зараз Василь також є чемпіоном світу у двох вагових категоріях. Жіноча збірна України з баскетболу 3-3 вийшла до півфіналу чемпіонату світу, що триває у французькому Нанті. Сьогодні на стадії 1/4 жовто-сині дівчата здолали міцну збірну Швейцарії.
яка досі мала найнадійніший захист на Мундіалі. У звітному поєдинку українки вийшли вперед і так засушили гру, що рахунок 2-0 на їхню користь тримався чи не півматчу. До честі Швейцарії, вона знайшла у собі сили відігратися і вийти вперед. Але спочатку Філевич китком здалеку знову створила перевагу українкам, а потім двічі з-за дуги поцілила Зарицька, деморалізувавши Швейцарію. 13-9 у підсумку і у півфіналі Чемпіонату світу Україна зіграє з Угорщиною, яка здолала Італію 18-16. Сьогодні ж там само у Нанті чоловіча збірна України з баскетболу 3-3 поступилася у чвертьфіналі Чемпіонату світу господарям 12-20. Українці першими відкрили рахунок і спочатку контролювали хід подій швидкоплинного матчу. Втім, вже на екваторі поєдинку французи почали вправно скорочувати п'ятиочкове відставання. Вони, як кажуть, відкоригували приціл, а жовто-сині навпаки почали хибити. Судді теж у вирішальний момент вирішили підтримати своїх. Кінцівка матчу пройшла під диктовку французів, але до честі українців вони чинили гідний опір і прагнули змінити ситуацію на корті до останніх секунд. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.